Найбільш вразливі категорії населення вже звикли отримувати субсидії на комунальні послуги. Не виключення і жителі Мукачівщини. Ми пенсіонери, я з Клічанова роду. І обов'язково у нас є субсидія, і в прошлому році була, і позапрошлому, ми дуже задоволені. В цьому році прийшло поки що нульова, але раз прийшла бумажка, то субсидія прийде. І ми дуже задоволені. Нам цього року вистачило, що ми не доплачували навіть, тільки обов'язковий платіж. Не виходить. Я хочу отримувати достойну зарплату і платити. Але в розумних, як кажуть, розмірах. Квартирну плату. Моя мама пользується субсидіями. На сьогоднішній день это к современным пенсиям это просто спасение. Дали і тепер откат, що тут достали. Не знаю, чому. Понимаете? Но у меня 2400 с чем-то там пенсии, мужу тоже так. Но инвалид ребенок маю, тоже пенсию. Конечно, помогает суть. Вот так я на зарплату моли 3000, что тут? Кобо заплатив, коли тисячку намотать. Та коли дуже холодно, і тисячу кубів намотую на місяць, то огромні гроші, кото заплатить. А що ти що? Дуже помагає. А кіть не дадуть, буде щось страшне. 88 населених пунктів, 39 селищних та сільських рад, 33 тисячі дворогосподарств, майже 102 тисячі населення Мукачівщини перебуває на обліку Управління соціального захисту населення Мукачівської РДА. З них 14,5 тисяч – заявники на отримання субсидій. У зв'язку з останніми нововведеннями у законодавстві при призначенні житлових субсидій очікується значне зменшення отримувачів такого виду допомоги, як житлові субсидії. У зв'язку з тим, що наша держава обрала європейський напрямок вектор розвитку, нововведення більше стосується того, аби дійсно ті допомоги попали в сім'ї тих людей, які дійсно потребують допомоги. У результаті інспектування дворогосподарств та окремих отримувачів державних допомог працівники соцзахисту населення виявляють випадки неправомірного використання субсидій. Звичайно, є і зловживання. Другий момент, дійсно, люди можуть приховувати свої там, може, статки, прибутки і тому подібне, проживають не за тими адресами, які вказані. Більшість людей дотепер, які мали, не мали працевлаштування, приходили на комісії, комісія інколи признав, входячи у важкий матеріальний стан, да, сім'ї призначала таким громадянам, членам сімей допомогу. У 2018 році на субсидіантів очікує низка нововведень. З 1 травня змінилися правила призначення житлових субсидій. Якщо останні 3 роки субсидії призначались незалежно від влаштування на офіційну роботу, тобто всім призначалося, давалися якісь норми, були доходи розраховувалися непрацюючим працездатного віку, там один прожитковий, потім 2 прожиткових з наростаючим від 15-го року було. В цьому році все, з 1 травня право на субсидію мають тільки ті, хто мають офіційні доходи. Ті, хто працюють неофіційно, не працюють, право на загальних підставах на призначення житлової субсидії не мають. Особи, які працюють на території України, можуть заключити договір з Пенсійним фондом про сплату єдиного соцвнеску і тоді мають право після 2 місяців сплати звернутися на комісію. І якщо після обстеження матеріально-побутових умов виявиться, що сім'я справді потребує допомоги, тоді можуть призначити субсидію. Але такі сім'ї, де немає офіційної зарплати, є сплата єдиного внеску, іде в доход 5238 чи 336, там 3 прожиткових мінімуми. І умовою обов'язковою для призначення субсидії є не тільки попередні 2 місяці сплата єдиного внеска, а протягом отримання всіх місяців. Тобто, якщо ми призначаємо субсидії з 16 жовтня по 15 квітня, значить всі місяці – жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень – має бути сплата єдиного внеска. Якщо хоч за 1 місяць поступає інформація від Пенсійного фонду, що не сплачено, субсидія анулюється з самого початку. Працівники управління соцзахисту кажуть, проблема виникла з особами, які доглядають за інвалідами першої групи та людьми старше 80 років. Проте субсидію доглядальникам призначать лише після інспектування такої родини, аби переконатися, що догляд ведеться на належному рівні. Так само, якщо сім'я, да, справді є, бідствує, скажімо, і є непрацюючі,
так само мають право звернутися на комісію. Комісія виїжджає, інспектора пишуть акт обстеження. Там тепер нові вимоги, що вважати тяжкі сімейні обставини, чому сім'я неспроможна оплачувати комунальні послуги. І після цього, після акту обстеження, виноситься вже рішення, і комісія рішає, призначити такі сім'ї субсидію чи немає. Відмовлять цього року у субсидії, якщо площа будинку більше 200 квадратних метрів, а квартира більше 120 квадратів. Субсидія не призначається, оскільки вважається, що така сім'я не мало забезпечена. Це ж стосується і родин, які здійснили покупку на суму вище 50 тисяч гривень і володіють автівкою до 5 років випуску. Працівники соцзахисту населення просять громадян повідомляти про такі факти, щоб потім не повертати використану неправомірну допомогу. До прикладу, на Мукачівщині тільки цього року 97 анулювали субсидії саме з подібних причин. Раніше у нас було таке рішення комісії, ми призначали на факт проживання, тобто прописані 6 чоловік, по факту живуть пенсіонери, діти, внуки знаходяться за кордоном. Такі справи теж не розглядаються на комісію. За кордоном може знаходитись людина, яка ну, береться, призначається субсидія, якщо є офіційні доходи в Україні. Тобто пенсіонер і пішов за кордон, має право, бо в нього вже є пенсія в Україні. А якщо людина не має доходів в Україні і є, що в нас живе за кордоном або на заробітках більше 60 днів перебувала, субсидія навіть теж на комісію не виноситься. Якщо раніше субсидія призначалася тільки на зареєстрованих осіб, то з 1 травня 2018 року до складу сім'ї відносяться члени домогосподарства і члени сім'ї. От є в мене жінка і двоє дітей, наприклад, а чоловік зареєстрований за іншою адресою. Ми раніше його не брали до складу сім'ї, ми брали тільки тих, хто зареєстрований, його доходи. Тепер такі сім'ї мають звернутися, опять-таки, вони не йдуть на масове призначення наше, автоматичне, як розкажуть. Вони мають звернутися з новою заявою, декларацією, мають указати цього чоловіка, ми його тепер доходи, його самого ми не беремо до складу сім'ї при розрахунку норм. Але його доходи ми маємо врахувати туди, де його сім'я проживає. Тобто такі сім'ї теж мають самостійно прийти, заповнити заяву, декларацію, зазначенням, що якщо член сім'ї або жінка, от чоловік по окремим адресам прописані. Автоматично не призначають субсидію і людям, у яких змінився дохід. Їм також треба прийти до управління соцзахисту у жовтні і заповнити нову заяву-декларацію. Варто додати, субсидії тепер розраховують не на рік, а двічі – у травні і жовтні. У зв'язку з такими нововведеннями у призначенні субсидій кількість отримувачів державних допомог на Мукачівщині скоротиться майже утричі, прогнозують працівники соцзахисту населення. Варто сподіватися, люди, які дійсно потребують фінансової підтримки, таки отримають її, як декларує Мінсоцполітики.